Чергове засідання, черговий перенос. 24 вересня у Дніпровському апеляційному суді втретє розглядали справу Михайла Бекера, фігуранта історії про капітальний ремонт нового мосту. Очільник підрядної організації фізично перебуває у Криворізькому СІЗО. В апеляційному суді оскаржує запобіжний захід. Чергове засідання розпочалося без присутності Бекера. Спілкування здійснювали через відеоконференцію. Третя спроба розгляду апеляції закінчилася черговим переносом. Тепер перепоною для винесення вердикту стала відсутність оригіналу рішення суду, за яким підряднику обрали міру покарання. Оригіналу рішення немає. Власне, про це говорять мої колеги. Власне, що ви зараз бачите по матеріалах справи? Саме з оригіналу рішенням випливають будь-які права і обов'язки. Ми наголошуємо зараз, що наш підзахисний Бекер перебуває в слідчому ізоляторі фактично незаконно і неправомірно. Суд вважає за необхідне витребувати суду першої інстанції архівну копію запису судового засідання, оскільки дійсно матеріали провадження відсутні. Запись судового засідання. В матеріалах діла не существує оригінала рішення суда, которым избрана нашему подзащитному мера пресечения. Согласно законодательству Украины, такого быть в принципе в правовой природе не может. Это первое. Второе. На сегодняшний день в материалах дела есть лишь вордовский документ, составленный судьей. При этом всем он существенно отличается от того текста, который был вручен предыдущим адвокатам, которые принимали участие в суде первой инстанции.